Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат», з вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про забруднення річки Татарка на Дніпропетровщині. В нашій студії начальник управління з питань екології, енергозбереження та інвестицій виконавчого апарату Дніпропетровської обласної ради Олексій Ангурець та голова громадської екологічної ради департаменту екології Дніпропетровської облдержадміністрації Микола Терещук. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Микола Терещук, голова громадської екологічної ради департаменту екології Дніпропетровської облдержадміністрації, закінчив Український державний хіміко-технологічний університет за спеціальністю інженер-технолог. З лютого 2020 року займається виключно громадською діяльністю, виховує сина. Хобі – дослідження та вивчення довкілля та водного середовища. Олексій Ангурець – заступник голови Дніпропетровської обласної ради по виконавчому апарату, начальник управління з питань екології, енергозбереження та інвестицій виконавчого апарату Дніпропетровської обласної ради. Освіта вища – Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, біолог. Еколог, громадський діяч, науковець, один із ініціаторів створення та авторів регіональної системи екологічного моніторингу Дніпропетровської області. Одружений, має сина. Хобі – акваріумістика. Тож, ситуація щодо забруднення річки Татарки розпочалася ще у квітні. Мешканці Новомосковського та Дніпровського району звернулися і зафіксували, от саме відчули річкий сморід та зафіксували масовий мор риби. І вони звернулися до правоохоронних органів, до громадської ради, до відповідних інстанцій. І давайте одразу подивимось коментар мешканця з місця подій, а потім вже продовжимо розмову. Я не знаю, скільки злилося хімії в той ставок, але це зливалося на протязі 2 місяців. І це зливалося там у лютому, у березні. Це так ці зливи відбувалися. Ну, люди бачили, що там якісь машини заїжджають. Ну, заїжджають та заїжджають. Хто знає, чого вони там заїжджають. Ну, а потім же ж побачили, що воно, ми зразу кинулися, що почався сморід. Почався сморід, риба почала дохнути, і оце ж ми тоді звернулися в екологічну службу. Микола, розкажіть, будь ласка, яка ситуація на сьогодні, взагалі, що відбувалося? Ну, що я можу сказати? На сьогоднішній день в нас локалізовано всі ці види забруднень, які знаходяться на Татарці. Посилена дамба, яка тимчасово була зведена якраз для локалізації цього забруднення і для недопущення поширення річкою Самарою та річкою Дніпро. Наразі в нас ведуться дослідження того, що саме це за речовини, щоб їх дезактивувати і повністю ліквідувати це забруднення. Щодо речовин ми ще поговоримо трошки так, пізніше. Стосовно того, що наразі дамба виконана за проєктом десь відсотків на 30-35. Роботи зупинені наразі, техніка прибрана, дамба стоїть, дощі йдуть, але це не досить критично. Всі сподіваємося, що ми продовжимо роботи з цього приводу, і вже буде рішення стосовно саме як дезактивувати все це, як прибрати це забруднення взагалі з тієї території. Тобто зараз локалізовано, але дамба так. Недобудована, її треба буде ще добудувати. Чому саме припинено? Тут буде прийнято рішення щодо добудови дамби. Це термін, на який вона повинна. Це тимчасова дамба, це без будь-яких моментів, тому що там нема приводу ставити постійно дамбу. Вона буде демонтована після того, як буде повністю забране
це забруднення, воно буде теж демонтоване, бо вона теж насичується всіма цими забруднюючими речовинами. Вона їх в собі накопичує. А щодо результатів аналізів, які показники такі найстрашніші, найкритичніші? Ну, спочатку це був аміак, це були хлоріди, це були сульфати, навіть такі, також бактеріологія була досить значно перевищена. Ну і це відсутність розчиненого кисню у воді, тобто усі гідробіонти гинуть при відсутності. Велике споживання, хімічне споживання кисню, біологічне споживання кисню. Наразі від 22 червня є нові аналізи санітарної служби СЕС, яка виїжджала туди на місці. Це Держпродспоживслужба. І це вже забрано було за межами дамби, тобто не в локалізованій, а за межами концентрації. Там, де найбільша концентрація, так? Ні, вони брали вже за цією територією, щоб подивитися, чи виходить виток через дамбу і які ці концентрації. На жаль, зразок не пройшов відповідність санітарним нормам. Там є перевищення. Перевищення теж є за сульфатами. Є велике перевищення за хімічним та біологічним споживанням кисню, що показує, що забруднення там є і воно ще високе. Дренує, але не так сильно дамба. Є гнілісний запах, залишається вже, але вже не 5 балів, а 3 бали, хоча норма 2 бали. Ну і бактеріологія наразі буде, там працює зараз Державна екологічна інспекція з джерелами забруднення, а у джерелі саме там, де дамба, де локалізована, поки що не відбираються проби, бо це недоцільно через те, що ведуться роботи саме на джерелі, там, де першоісточник, їх там декілька, і там є встановлені речовини, а є не встановлені. Корінь самої проблеми, це от, як казав мешканець цього району, то скиди. Це ці великі вантажівки, які приїжджали і щось там скидували. Чи взагалі вже вдалося зрозуміти, що саме, який забруднювач? Які вдалося відходи? Встановити два види відходів конкретно. Це, по-перше, саме який в ставку знаходиться одна з речовин, ну, як то кажуть, вона не зовсім речовина, це комплекс. Це відходи від, як то кажуть, скотобоїнь. Тобто там залишки тварин перемілені на фарш, такі як пластилін, органічні і змиті з щолоком, то воно є там. Щолок виходить потрошки, що спричиняє там ось цей неприємний, дуже стійкий запах і запаморочення у людей. Інше – це поліуретановий клей, компонент Б поліуретанового клею. Він прострочений, італійського походження, завезений в Україну. І його безпосередньо скидали якраз у річку. В саму річку. Це баночки, які були відкриті, які затоплені, там, деякі плавали, які були неплотно зачинені, або навпаки плотно зачинені, які склеїлись і не набрали туди води. І це, там є його повністю склад, тобто, як це не речовина, комплекс теж речовин, який відомий склад, дуже агресивний до природи, як для шкіри, для дерева, і для всього живого. Наскільки взагалі небезпечні ось ці саме відходи? І що, як вірно, треба було їх утилізовувати? І де саме? Це все відходи першого, другого та третього класу відносяться. Це потрібно було все робити на спеціальних полігонах, які мають на це дозвільні документи, які облаштовані всі належним чином. І від того ці речовини не мали бути взагалі у природньому середовищі. А ось так, так взагалі не можна, такого недопустимо. Олексію, а які інстанції мають реагувати на таку проблему? Так, по-перше, я хочу ще додати щодо дамби та термінів, що було доповнити Миколу, щоб для того, щоб зрозуміти, наскільки капітально потрібно робити дамбу, потрібно зрозуміти, скільки нам потрібно буде часу для того, щоб знезаразити. І від цього залежить, тобто від того терміну, це нам потрібно буде там тижні, місяці або роки, від того і буде залежати, наскільки капітально потрібно робити дамбу, щоб вона простояла тижні, місяці або роки. Це такі ілюстрація до того,
документи, щоб було зрозуміло, як воно має бути. Тепер щодо інстанції. Безумовно, важливо розуміти компетенції кожної структури, тому що це доволі така болюча тема, і вона активно висвітлюється засобами масової інформації, але я бачу, що певне нерозуміння і інколи навіть певне пересмикування, хто за що відповідає, хто що мав робити. У кожної структури є свої повноваження. Екологічна інспекція є головною структурою, яка відповідає за виконання природоохоронного законодавства. Тобто порушення природоохоронного законодавства, відповідно, це повноваження екологічної інспекції. І, на жаль, ми побачили доволі на старті, скажімо так, дуже великий термін, коли не було реакції. Не було реакції саме від екологічної інспекції, так? Так. Перша реакція була там більше, ніж через місяць. Тоді, коли вже всі ЗМІ про це казали, коли це вже стало, скажімо так, коли це вже стало, да, таким, як то кажуть, питанням дуже, дуже поширеним. Інше питання створення злочину, це також це питання поліції, безумовно. І поліція відреагувала відразу, тобто було заведено. Але зараз ми не маємо чітких відповідей і. Далі я трошки розкажу про те, що робить саме обласна рада, її компетенцію. Тобто був доволі такий нормальний старт від поліції з фіксування, тобто відкриття кримінальної справи, фіксування. Але зараз ми бачимо, що з якихось причин передаються з одного району на інший. Тобто чомусь ця ситуація почала, ну скажімо так, більш... ну, не опрацьовуватися тим чином, яким, особливо по термінам, які потрібні були б. Так, от треба періоду. Зазначити, що сама річка Татарка знаходиться на кордоні, так? На кордоні двох Новомосковського район. Та Дніпровського району. Так. І ось це, мабуть, теж така проблема, яка... Ну, знов-таки, в нас є, я не бачу в цьому плані проблеми, тому що, по-перше, і взаємодія, ну, і взаємодія між органами місцевої влади, наскільки я знаю, вона була, ну, тобто, такого, що було повне непорозуміння, ні. Проте ж, також, як ми розуміємо, відповідно до централізації, у нас кожна громада перш за все відповідає за свою територію. Тому те, що відбувається на території, і питання, хто є власником цієї території, це також є важливим питанням і відповідальності. Тобто, чому на цій території невідомі особи скидали та викидали речовини першого, другого класу небезпеки, це велике питання. І питання саме до власників цієї території. І наскільки мені відомо, ну, по-перше, з боку обласної влади це питання було оброблено відповідними комісіями, комісії з комунальної власності і екологічної комісії, бо спочатку тут не зовсім було вірне розуміння також органів місцевого самоврядування. Тобто перше таке звернення було до обласної ради, винесіть це щось, винесіть на сесію обласної ради. Тобто у кожного своє повноваження, тобто виносити щось на сесію обласної ради, ну так не робиться. Питання має бути опрацьовано відповідними структурами. В цьому випадку якраз це перш за все питання визнання катастрофічної ситуації, що й було зроблено відповідними комісіями з надзвичайних ситуацій і районними комісіями. І потім, коли це питання піднялось до рівня області, відповідною і обласною комісією з надзвичайних ситуацій. Визнані і, тобто, зафіксовані. Знов-таки, це та бюрократія, яка, ну, на жаль, потрібна. Ми знаємо, що дуже часто ми хочемо, щоб, ну, щоб дуже швидко було зроблено, але має все ж таки порядок. Як є порядок провадження тієї ж саме ж, ну, наприклад, коли є якесь порушення закону, є процедура. Тут також це порушення закону, яке має процедуру, щоб потім і в суді це потім не було розвалено, так би мовити. Тому важливо дотримання всіх необхідних процедур, що мають розуміти всі структури. Чи визнали цю ситуацію надзвичайною, катастрофічною? Відповідні комісії районні і також і обласна комісія. Вони обох районів. Це розглянули, да, обох районів. Вони розглянули, це зафіксували. І більш того, і це відзначав і голова обласної ради, пан Олійник, що є за необхідністю фінансування резервний фонд, який спеціально якраз і створений для надзвичайних ситуацій, він в області сформований, він сформований і доволі такий наповнений ще з точки зору необхідності протиепідеміологічних заходів, тобто там є кошти. Якщо стане питання ну, термінового витрачання якихось коштів, то це зафіксовано рішенням відповідних комісій. Тобто на таку ситуацію є
певний бюджет, який може витратитися. Так, так, так. Зараз, наразі ж там використані були кошти місцевих бюджетів, і, наскільки мені відомо, запиту на додаткове фінансування з обласного рівня не поступало. З точки зору того, що було ще зроблено системно, тобто відповідні запити вже від нашого управління були направлені і до поліції, ми ще чекаємо відповіді, це якраз те, що в наших повноваженнях, такий нагляд, скажімо так, за ситуацією, до поліції, до інспекції і відповідно інформування депутатів, і депутати, які і є представниками громади, вони проінформовані і також мають можливість відслідковувати подалі події, а ми їх інформуємо про це. Зрозуміло. А яка ситуація зараз з кримінальним провадженням? Що каже поліція? Ну, стосовно того, що каже поліція, тут можу я відповісти більш детально, бо безпосередньо я є учасником всіх цих подій, які там відбувалися. Поліція наразі вже провела декілька обшуків за місцем скоєння правопорушення. В присутності комісії там проводились всі слідчі дії. Але те, що каже пан Олексій, наразі ми маємо те, що в нас ця справа перейшла з Дніпровського району від одного слідчого до Новомосковського, де ще немає слідчого, який відповідає за цю справу. Тож певний час витратили. Так, це вже десь близько 2-3 тижнів йде ця справа з Дніпровського до Новомосковського районів. І вже є багато нових деталей, є нові дослідження, є нові результати аналізів, які повинні бути долучені до справи. В рамках цього працює органи місцевого самоврядування, працює обласна рада, працюють інспекції. І наразі вже потрібно розширювати. Є багато нових деталей, які повинні бути долучені до матеріалів справи. Взагалі хочеться такого швидкого реагування на це. І це питання потребує такого реагування. А взагалі, яка загроза цього забруднення для Дніпра і для мешканців Олександрівки? Ну, загроза нікуди тобто не ділася. Зараз локалізували завдяки дамбі, але... Все локалізовано. Обмежене питне водоспоживання двох сел, це селище Олександрівка і селище Соколове, яке знаходиться вище за течією. Бо через створення дамби є зупинений приток вод, які йдуть за течією вниз. І ось якраз у селищі Олександрівка зберігається вірогідність того, що туди буде поширено якраз це забруднення. Ми не можемо його скидати далі, бо що ми всі сподівалися, розбавлення дощовими водами призведе до того, що верхні шари води покращать свій стан. Але за тими аналізами, які у нас є від вчорашньої дати, санітарно-епідеміологічна служба не дає таких погоджень, не дає екоінспекція таких погоджень. І як я фахівець-хімік, я теж не можу взяти на себе відповідальність, щоб ми могли скинути верхні шари води до річки Самари, ну, далі до річки Татарка, яка йде до Самари, бо вони все ж забруднені. Не така велика концентрація, дуже велике розбавлення, бо вода піднялася майже на 3 метри і продовжує зростати. Але ми не можемо цього зробити. Я також ще додам, щодо які зараз дії колегами з департаменту екології. Нещодавно було виїзд спільно із фахівцями на місце. І якраз подальший крок – це якраз необхідність визначення методів зв'язування. Тобто, що далі робити з цим забрудненням, наступний крок за локалізацію. Як його зв'язати і далі утилізувати. Так якраз з цього приводу був виїзд і залучені фахівці, і, зокрема, при департаменті екології існує науково-технічна рада, яка об'єднує фахівців з різних профілів, в тому числі, ну, перш за все, екологічних. І буде спільно із екологічною радою, яку представляє Микола, із науково-технічною радою фахове визначення методів. І тоді буде якраз зрозуміло, які терміни потрібні, які кошти потрібні, чи потрібен проєкт. Тобто далі вся ця ситуація має бути розкладена і викладена вже на папері і, ну, втілена в діяльність потім щодо очищення. Це якраз ті наступні кроки, які потрібно робити. Я ще хочу зазначити, що дуже важливо, ну, з самого початку
був залучений Микола, і це якраз важливість взаємодії. Він очолює екологічну раду при облдержадміністрації. Якраз це той місток між владою та, ну, та громадами, і фаховий якраз. Я, як один із людей, які створювали колись екологічну громадську раду, бачу, що це якраз вона і в цьому випадку спрацювала як необхідний механізм. Тому що, на жаль, є певна усталена така бюрократична структура влади, яка інколи працює, ну, дуже повільно, не як потрібно. А допомога громадськості, цей місток, він якраз допомагає в більш швидкому вирішенні, підняттю питань і спільному фаховому, обов'язково фаховому опрацюванню проблематики. Головне в цій ситуації, щоб ми ці уроки визнали і щоб далі такого не було, не повторюватися. І перш за все, потрібно зважити на те, що чия все ж таки це територія. Тому що територія, в чому віденні вона знаходиться, тобто відповідальність структури, якщо б чітко було визначено, що ця структура належить тому-то, таких питань би і не виникло просто. Тобто господар на території. Так, це вірно. Дуже добре, що у вас є така спільна комунікація. А взагалі, якщо є розуміння таких кроків, потрібних для конкретного вирішення цього питання щодо утилізації, ось, і хоча б приблизно, скільки це буде коштувати і скільки це часу може загалом зайняти? Загалом системно, потім по методиці, потім Микола мене додасть, що системно, хочу зазначити, що проблематикою, і в цьому разі це також воно певним чином відноситься, відсутність нормального законодавства в сфері відходів. Я вже є свідком того, що ми вже п'ятий рік не можемо прийняти новий закон про відходів. Знову черговий раз депутати розробили, і я сподіваюся, цього разу вони вже будуть прийняті, але це має створити, по-перше, зрозумілий прозорий ринок відходів, тому що великий кількість цієї активності, вона в такій в сірій зоні або навіть в чорній зоні. Тобто поза законним полем. Потрібно чітко розуміння, що відходи – це те, класифікація цих відходів. Відходи – це, по суті справи, гарний економічний ресурс. Тому що відходи вони можуть і мають приносити зиск. Якщо було б чітке розуміння, тобто не виникла б ситуація, коли хтось вивозить кудись ці відходи і їх викидає в довкілля. Тому впорядкування на законодавчому рівні дуже важливо в цьому аспекті. А ну і Микола ще, думаю, додасть щодо... От взагалі щодо відходів. Такі випадки взагалі бувають у світі, що ось так от... Беруть і викидають куди завгодно небезпечні відходи. Це взагалі нонсенс. Це дивлячись, який для цивілізованого світу. Цивілізований, так. Для цивілізованого світу це нонсенс. Для, як то кажуть, країн, третіх країн, третього міру, то в них, ну, все може бути. Але я сподіваюся, що ми не відносимося саме до таких країн. Ми більш цивілізовані в цьому питанні. Але в світі такого немає. Просто немає, бо за це є дуже сувора відповідальність. Бо, по-перше, це життя та здоров'я людей, яке є у цивілізованому світі найвищою цінністю. І якщо хтось там умисно, підкреслюю, умисно це зробить, буде найсуворіша відповідальність. Я не кажу, що це штрафи, там, ну, те, що він буде компенсувати всім, чим зможе, всі ці збитки, але й понесе кримінальну відповідальність до позбавлення волі на досить значні терміни. Хто повинен взагалі був би відслідковувати от за такою ситуацією, коли вантажівки якісь їздять на територію татарки, так, і щось викидають? Знову таки, це влада. Ще раз зазначу, що так? Це, ну, вся ж територія є чиєюсь. Тобто саме питання в тому, що не зовсім на даний момент зрозуміло, хто є власником цієї території, це одна із причин, що таке виникло. Якби був зрозумілий господар на цій території, то цього б і не виникло при перших би спробах людина, ну, тобто забруднення її території. Якщо ми знаємо, що це підприємство, там все досить просто. Є виновник, ми розуміємо, що він скидає. Якщо у нас виникла така ситуація, що ми не можемо ідентифікувати господаря, не можемо ідентифікувати забруднення, тут теж виникають багато питань стосовно того, що ми
У нас дуже багато перемінних, і в нас, навіть якщо ми знайдемо господаря, то ми не вирішимо питання щодо того, що це за забруднення. Бо здебільшого тут виходить так, що ніхто з господарів не знає, що там викидалося. На жаль, так і є. Щодо взагалі вирішення ось цих кроків, ви обіцяли додати? Щодо вирішення цих кроків, по-перше, наразі якраз встановлюється об'єм. Об'єм цього забруднення. Спочатку це був один об'єм, який сподівалися. Наразі він трошки якраз збільшився за рахунок того, що ось цей став, в який скидалися органічні речовини, все це прийшло до ґрунту і пішло до водоносних горизонтів, бо там знизу знаходяться струмки, які живлять річку поряд, і які живлять і ці ставки, хоч вони там знаходяться на достатньо глибокій відстані. Це там більше 4 метрів йде залягання. Стосовно того, що робити, науковці, фахові, і саме професори, академіки наук, хіміки, вже є пропозиції, є міжнародні пропозиції щодо того, чим потрібно працювати. Але все ж таки потрібний час, якого в нас немає, щоб саме підібрати найефективніші заходи і найефективніші речовини для цієї дезактивації і для того, щоб в подальшому воно було повністю безпечне для довкілля і для людей. Якщо приблизно якісь бюджети зараз вже рахуються, чи зрозуміло, які це будуть суми? Це не зрозуміло, скільки саме буде, бо воно структуровано так за різними напрямками, бо є окремо дезактивуючі речовини, потрібно визначитись з їхнім об'ємом, потрібно визначитись з об'ємом забруднюючих речовин, які виникнуть уже дезактивованими, тобто все, що потрібно буде вивести. І тоді вже можемо казати про бюджет і туди ж додати те, що завдані збитки там на побудову дамби, все це, що це бюджет, і скільки вона повинна стояти, ця дамба, щоб все це прибрати і виповнити всі ці заходи. Тому хотілося б, щоб працювала тут більше поліція і компетентні органи для того, щоб всі ці, як то кажуть, ресурси тяглися не тільки з державного бюджету, але й з винуватців, які допустили саме таке забруднення. От якраз щодо винуватців, чи є підозри, хто саме труїв ось цю землю? Ну, наразі там нічого не зливається. Вони дуже пильно, там будь-яка вантажівка, вони там майже збираються усі активні громадяни, йдуть дивитися, чого там стали вантажівки. Ну, я думаю, після такого резонансу, то взагалі туди ніяка вантажівка не поїде. Але мешканці вірно роблять, що пильнують цією територією. Пильність. Все залежить якраз від місцевих жителів, щоб не допустити такого. Бо це їхня земля, вони там проживають, і ніхто ж не хоче жити у смітнику, у середовищі, яке просто непридатне, в якому всі хворіють, і там просто неможливо знаходитись. Це було у перший день, коли я туди потрапив, там просто було реально зле від річки, не від джерела, а навіть просто від річки, до якої це витікало. І тому у нас тільки громадськість і органи, які повинні на це реагувати, повинні реагувати на це і швидко, швидко, і все це робитись повинно. Ну і, на жаль, я ще додам, що є така особливість нашого суспільства, що ми активніше реагуємо на резонансні питання. Тому піднімання резонансу – це також важливо. Це якраз, я звертаюся якраз до всіх мешканців Дніпропетровської області. Якщо вони є свідками якихось екологічних порушень або злочинів, або, знов-таки, якогось негаразду, піднімати це питання. Коли в нас недосконала система, скажімо так, багато систем недосконалих, і правоохоронна, і судова система, важливим є розголос. Розголос якраз винесення питання на спілкування з засобами масової інформації. Дякуємо, що ви звертаєте на це увагу. Тобто це той шлях, щоб проблематика не була похована, скажімо так, да, замовчана і залишилася без уваги. Тому це важливий крок до вирішення цих проблем, така порада мешканцям.
Дякую вам дуже за пояснення, за вашу роботу і бажаю швидкого вирішення питання з забрудненням річки Татарки. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!